Ольга Козак-Кременюк – мама 11-річної дівчинки Суланіти, яка наразі є пацієнткою міської дитячої лікарні. Розповідає, ігрову кімнату відвідують разом із донькою. Ми приходимо в цю кімнату для того, щоб відпочити. Для кожної мами, коли хворіє дитина, це завжди стрес. Це стресова ситуація для батьків, це так само стресова ситуація для діток, бо дітки дуже часто бояться лікарів, уколів, пігулок різних. Донька Ольги Суланіта каже, чому полюбляє відвідувати бібліотеку в ігровій. Мені подобається ігрова кімната, бо тут є багато іграшок, книжок. А про що саме любиш читати? Енциклопедії, книжки. Педагог-організаторка Хмельницької міської дитячої лікарні Оксана Дика розповідає, бібліотеку відвідують діти різновікової категорії. Це і молодшого віку дошки, і дошкільного віку, і шкільного віку. Тобто дітки, ну приходять до нас дітки не тільки самі, а й з батьками. Додає, у зв'язку з карантином у бібліотеці змінився процес відвідування. У цій кімнаті в нашій ігровій займається не більше 10 дітей. Після того, як дітки прийшли, почитали книжечки, погралися ігри, помалювали, ми провітрюємо цю кімнату, кварцуємо її і далі знову кличемо діток уже з іншого відділення. За словами Оксани, у бібліотеці лікарні діти не лише читають. Малюємо, робимо різні аплікації, граємось у піску, читаємо книжечки. В нас є такий невеликий ляльковий театр, то ми з діточками створюємо таку казку для них. Їм дуже подобається. Заступниця директора з медичної роботи Лідія Перебейна скаже, бібліотека лікарні поповнилася книгами завдяки хмельницьким волонтерам в рамках проєкту «Книга добра». Дуже багато хмельничан, розуміючи наші проблеми, як працювати з дітьми, хворими дітьми, як дітям важко переносити хвороби в лікарні, долучилися до цієї акції і принесли багато, близько 700 екземплярів книжок в нашу лікарняну бібліотеку. Лідія Перебейнес розповідає, кожен, хто подарував книгу, написав побажання для пацієнтів. Це дуже мило, це дуже мило. Ми відчуваємо тепло цих людей, які пожертвували кошти, пожертвували свій час. І такі побажання, які я вірю, що вони збудуться. Лікарка додає, кімната відпочинку має терапевтичний ефект. Ця кімната дуже важлива, тому що діти повинні, крім важких процедур, крім лікування, крім свого страждання в лікарні, мати щось позитивне. І воно є, діти перебувають в цій кімнаті, діти з ними займаються педагог, займаються психологи. І це дуже допомагає в тому, що вони швидше одужують. За словами Лідії Перебейнес, у Хмельницькій міській дитячій лікарні ігрова кімната функціонує один рік. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.